завдяки посиленому складу Провенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію. Провенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Зараз переносимося за океан. Юлія Ярмоленко є з нами на зв'язку. Це кореспондентка Української служби «Голосу Америки», власне, у Вашингтоні, у штабі або поблизу штабу Камали Гарріс. Колего, вітаю. Знаю, що 15:48, та, локальний час. Яка там атмосфера? Наскільки активно там, в принципі, навколо передвиборчого штабу? Прошу. Вітаю, колеги. Власне, знаходимося у штабі Камали Гарріс. Це те, де буде відбуватися сьогодні головна подія. Тобто це буде перегляд результатів сьогоднішнього голосування. Голосування, яке відбувалося впродовж минулих кількох тижнів. І, власне, зараз тут, в університеті Говарда, збирається низка людей. Зараз найбільше журналістів, але пізніше підтягнуться, власне, і волонтери, які намагалися мобілізувати явку виборців, і активісти кампанії, різні політики. Тобто дуже багато активностей заплановано сьогодні тут на цей вечір. Камала Гарріс, вона зараз у Вашингтоні. У Вашингтоні, власне, чекатиме на результати. І чому ми знаходимося тут, в університеті Говарда? Тому що це університет, який закінчила Камала Гарріс 1986 року. Це університет історично для темношкірих. Звісно, студентами може бути будь-хто, але його створили спеціально для того, щоб дати можливість талановитій молоді афроамериканського походження отримати вищу освіту у часи сегрегації. І от Камала Гарріс сподівається, що сьогодні вона зможе відсвяткувати перемогу тут, в своїй альма-матер. Ми знаємо, що раніше ще жоден випускник цього університету не ставав віце-президентом чи президентом Сполучених Штатів. І Камала Гарріс каже, що для неї це також особливо, тому що тут вона в свої студентські роки мала першу свою передвиборчу кампанію, коли балотувалася до студентського самоврядування. І, власне, от хоче, щоб сьогодні або в наступні кілька днів вона змогла відсвяткувати перемогу вже як президентка Сполучених Штатів. Що ми знаємо про те, як стежать за результатом, за ходом голосування у демократичному штабі? А кажуть, що з обережним оптимізмом ставляться, тому що, по-перше, їм подобаються дані, які вони бачать раннього голосування. Вони кажуть, що якраз ті групи виборців, на яких вони зосереджували увагу, їхня явка є високою, що дає їм оптимізм. Але чому обережний? Тому що 2016-го, я пам'ятаю цю ніч перед виборами, кілька годин перше, коли принадходили результати, було дуже багато оптимізму, а потім, коли результати повернулися в інший бік, то цей оптимізм він обернувся розчаруванням і таким абсолютним сумом. Тому ставляться з обережним оптимізмом і стежать за тим, як відбувається голосування. Юлю, ну якщо говорити про виступ Камали Гарріс, чи правильно я розумію, що він відбудеться в кожному разі незалежно від результату виборів? Тому що тут 50-50, або виграла, або програла. Ми можемо не знати навіть результати виборів цього вечора, але ми очікуємо, що вона може звернутися до своїх прихильників, до активістів, які допомагали власне її кампанії тут сьогодні в університеті Говард. Але поки що немає нічого підтвердженого. Що є підтверджене, що вона сказала, що вона не зрадить свої традиції, власне, стежити за результатами виборів разом із своєю родиною. Тому перш ніж вона приїде до університету Говард, вона планує провести вечерю зі своїми рідними. Так вона відзначала перемогу, коли вона стала прокуроркою Каліфорнії, коли стала сенаторкою раніше 2012 року. І вона сподівається, що сьогодні буде цей привід для святкування. Але, звісно, люди, з якими ми говоримо, вони все ж таки сподіваються, очікують побачити сьогодні тут Камалу Гарріс. Юлі, хто є ті люди? Чи це є студенти передовсім? Чи це, в принципі, будь-хто, хто підтримує Камалу Гарріс, незалежно від віку, заангажування, там, досвіду, навчався чи не навчався в університеті? З ким тобі вдалося говорити? А це студенти. Ми говорили зі студентами, які власне ходять до університету Говарда. Вони всі є прихильниками Камали Гарріс. Я поясню, Вашингтон це не дуже репрезентативне місто, тому що Вашингтон це демократичний округ Колумбія. І на минулих виборах 2020 року понад 90% віддали голос за демократичного кандидата. Тоді це був Джо Байден. Тому Вашингтон це не дуже репрезентативно. Але студенти саме цього університету вони говорили, що дійсно хочуть перегорнути сторінку історії.
напрямку роз'єднання країни. Вони хочуть знову, щоб їхній президент об'єднував країну радше, ніж роз'єднував. Також дуже багато жінок, з якими ми говоримо, кажуть про те, що для них дуже важливе збереження репродуктивних прав жінок. Вони хочуть мати владу над власним тілом, над власним вибором, не штат, не країна, щоб за них вирішувала, а саме вони. І тому це їх теж мотивує прийти на дільниці і проголосувати. І вони також говорять про те, що Дональд Трамп уже був президентом. Ця ера позаду, вони хочуть перегорнути сторінку. І Камала Гарріс напередодні, вона провела два великі мітинги в Піттсбурзі, в Філадельфії, і якраз вона апелювала до цього. Вона каже про те, що як вона починала цю кампанію з меседжем радості, з меседжем об'єднання, енергії, так вона і завершує. І вона наголошує на тому, що кожен голос важливий. До речі, ви, напевно, знаєте, що в Сполучених Штатах немає такого поняття, як день тиші, тому агітація триває до останнього дня. Зараз прямо Камала Гарріс по Національному демократичному комітеті це підтримує таку кампанію ще обдзвону людей, тому що ще дільниці не закрилися, а відповідно ще людей можна мотивувати прийти і проголосувати. І навіть на дільницях, перед дільницями, люди дуже активно голосують. Наші колеги працюють в різних штатах і говорять про те, що навіть перед самими дільницями триває активна агітація. Юлія, дякуємо тобі. Нагадаю, Юлія Ярмоленко, кореспондентка Української служби «Голосу Америки», щойно з нами наживо, власне, з штабу Камали Гарріс, де зібралися студенти, де зібралися люди, які підтримують кандидатку на посаду президента. І здебільшого їм йдеться про так зване перегортання ось цієї новітньої сторінки в історії Сполучених Штатів Америки. Тетяна Ворожко виходить з нами на прямий зв'язок. Це старша редакторка Української служби «Голосу Америки». Вона перебуває у Флориді, як ми обіцяли, у штабі Дональда Трампа. Колего, мої вітання. Вітаю. Так, ну почнімо, певно, з атмосфери, тому що нам важливо порівняти. Ми до цього мали, наша аудиторія мала можливість зрозуміти, як виглядає, скажімо, настрій, якою є атмосфера в виборчому штабі Камали Гарріс. Що натомість у штабі Дональда Трампа, про що там йдеться? Ну, власне, дійсно, за моєю спиною знаходиться тимчасовий штаб Дональда Трампа, це виставковий центр West Palm Beach. І сьогодні Дональд Трамп, коли він проголосував, він висловив такий, знаєте, обережний оптимізм щодо результатів цих виборів, так само, як і Камала Харріс. Цей обережний оптимізм ми чуємо від обох кампаній. Він вважає, що він провів досить вдало, дуже добре цю кампанію, і вважає, що він не може перемогти, власне, ну, з двох таких причин. Про те, що говорив Дональд Трамп, це те, що питання еміграції є основним питанням, на його думку, яке турбує американських виборців, і саме на цьому він побудував свою кампанію. А друге, це ми чуємо як від представників штабу, так і від інших прихильників Дональда Трампа, що вони розраховують, що на високу явку виборців саме під час дня виборів, під час голосування, тому що республіканці більше голосують саме в день виборів, хоча цього разу вони досить активно голосували під час раннього голосування порівняно з 2020 роком. А також вони розраховують на те, що більше прийде на виборчі дільниці, власне, чоловіків, тому що ми бачили, що під час раннього голосування більше голосували жінок, які, ну, статистично більше підтримують Камалу Харріс, ніж Дональда Трампа. Вони розраховують на це. І також в штабі Дональда Трампа розраховують на те, що до них приєднається така нова демографічна група, яка переважно голосувала до цього за демократів, це чоловіки латиноамериканського походження, чорношкірі чоловіки та також молодь, які, як сьогодні сказав Вівек Рамасвамі, вони проголосують за Трампа, тому що вони не хочуть брати участь в Третій світовій війні, або вони переживають, або, скажімо так, страждають від економічних негараздів. До речі, Дональд Трамп якраз зараз проїжджає повз нас, тут так трошки оживилося, він зараз безпосередньо заїжджає у цей центр, можете почути або побачити, як проїжджає його кортеж. Ну, якщо нам вдасться це побачити, ми будемо тільки втішені. Сподіваємось, що десь там в тлі це відбудеться. Але повернімося, власне, бо я говорив про цей настрій. Та? От сьогодні, коли Дональд Трамп фактично вперше припустив, бодай там, евентуальну, бодай якусь там можливість власної поразки. Чи це не викликало певного подиву в самому штабі? Ну, бо, певно, там перебувають ті люди, які переконані, які не просто так туди прийшли, які точно за Трампа. Як ця інформація була потрактована?
Власне, я про це, скажімо так, мені важко говорити про це. Я знаю, що ще одна тема, яка досить активно обговорюється серед прихильників Трампа, про що говорив сам Трамп. По-перше, питання, чи будуть ці вибори чесними. Оце ще один момент. Як Дональд Трамп сьогодні, до речі, він сказав про те, що голоси на дільницях, де проголосували за нього, будуть рахувати довше, ніж голоси, де проголосувала Камала Харріс. Я хочу сказати, що вибори проводять в Сполучених Штатах, немає якогось ЦВК, тобто це не проводить адміністрація Джозефа Байдена, а це, власне, ці вибори відбуваються на місцях, і муніципальні органи влади, вони висловлюють, скажімо так, впевненість, що ці вибори пройдуть чесно, і що не буде якихось порушень чи якихось фальсифікацій. Але ми вже сьогодні вже бачимо, що відбуваються деякі, інциденти, і в тому числі втручання російських агентів. Наприклад, сьогодні була інформація про те, що були погрози щодо наявності бомб на кількох виборчих дільницях. Чи можемо ми побачити якісь насилля з боку прихильників Дональда Трампа? Чи якщо вони будуть заперечувати результати виборів? І сьогодні Дональд Трамп також про це прокоментував. Він сказав, що цього не буде, бо його прихильники не такі. Колеги, я вам дякую за надану інформацію. Тетяна Ворожко.